Чи думали люди, які 2 роки тому хейтили, наприклад, цю пісню? Тупе бітло, блін, та прямо тупо. Таке тупе, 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 та в голову дало. Вау, ти що? Да, роби, роби. Що зовсім скоро будуть слухати на повторі, мабуть, один з головних реп-хітів осені у TikTok цього ж виконавця. Моєму роті кров, моє горло вкриває крові, кроки залишай. Ти не представляєш, скільки у мене хейту на мене виливалось, особливо на початку, коли я починав так робити. Сьогодні я вас познайомлю з українським хардкор-реп-виконавцем Аскет. Я, як і більшість його слухачів, наткнувся на нього зовсім нещодавно і був приємно здивований якістю його треків. Всім привіт, мене звати Коля, ви на каналі «Справжня музика». Я вимушений перервати це відео, адже вже просто не можу мовчати. Аскет родом з невеличкого міста Вільнянськ Запорізької області. Кілька днів тому рашистська ракета прилетіла у тамтешній 2-поверховий будинок. Відомо як мінімум про 9 загиблих. Друзі, давайте не будемо забувати, що в країні йде війна, і вона ближче, ніж інколи нам здається. Давайте будемо наближати перемогу всіма силами. Уродженець Запорізької області Аркадій Некрасов, більш відомий під псевдонімом Аскет, робить реп 5 років. Так, багатьом людям подібна музика може не сподобатися, але це ж справа смаку. Фу, це що, реп? Реп без сенсу? Реп, типу, хер зна про що, типу, а про що ця пісня? Да не про що, ну не слухай, ну йобаний рот. Я прослухав абсолютно всі треки виконавця, які є у відкритому доступі. І повірте, окрім хітової крові, там є ще дуже багато цікавого. Така творчість зайде людям, які шукають український трушний реп. Аскет не боїться гострих слів, що особисто мені дуже імпонує. Ти кажеш, я роблю, як купа реперків з Росії. Про те, як я роблю, ніхто з них, сука, не зуміє. Або реп, або полі, або мені ноу-бриз. А тобі пописку нормальний, я пізнаю. На старті своєї кар'єри репер писав треки російською, але повністю перейшов на українську задовго до повномасштабного вторгнення. Не поспішайте кидати у нього камінням. У нашому інтерв'ю виконавець пояснив свою позицію. Реп – це правда. Це про не про фейковість про якусь. А яка ж це правда, якщо я в житті розмовляю українською суржиком, а треки тут виділююсь і читаю на русскому? Першою україномовною роботою репера стала «Річія». Чудовий трек, хоч і не дуже схожий на інші пісні виконавця. Дайте крику, діти, критикуйте, рідні, аніматор на біті, дума, куди дума діти, мене не перетерти та не перетерпіти. Мрій та бага, ті, проте ти почіпив на шию собі цяцю, а я собі протест пообіцяв цьому багатству, аске. Ти чи річі я, хто річі ти чи я, ти по тупотів та по тухною тупити тобі. Особисто мені дуже сподобалася і робота «Думка», де Аскет згадав слова з віршу нашого Кобзаря. Де буде думка, туди піду, де буде думка, веде мене уперед, може полетіти тільки іноді наверх. Ніби веду я туди і піду, а думи моє, лихо мені з вами. Хто знає, можливо, Артем Пивоваров зацінив ідею Аскета та вдосконалив її у своїй пісні. Наступний трек та відеоробота на нього – це просто рофл репера на студії, який він захотів випустити для настрою. Просто подивіться на цю харизму, емоції та енергію. Тупе бітло, блін, та прямо тупо. Таке тупе, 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 та в голову дало. Тупе бітло, а я прямо як воно. Тупе бітло, та я прямо як воно. На початку 2021-го Аскет дропнув перший україномовний міні-альбом «Секта Культ Жиру». Назва досить незвична. Реп про те, що качає. Реп качать має. Жирний звук. Мені подобається жирний звук, тому «Секта Культ Жиру». Розпластать пасту панство! На пасаранга зала моя паства! Ківцем все оце як і секта! Ти козел, люциферовий сектор! В саунд, як порися, порінь у бруд. Або йди в страху, хай теж тут страху. Приймай перепустку, культ, врубайся в саунд. Пані мене кличуть на побачення. Бач, не забач, ти таке ще десь бачив. Та ні кача мене, та ні тачок. Ні віли, ні дачі.
кинь в тройніки локорі. Побрий тепер то в акторі. Брудний та грубий, мов тролі. Тупий та добрий, мов дорі. Друзі, я дуже вас прошу залишити лайк та коментар під цим відео, адже це допоможе його розповсюдженню на YouTube. А якщо ви хочете підтримати мій україномовний контент фінансово, то можете це зробити на Patreon або ж просто задонатити на банківську картку. Наступний трек я зрозумів тільки після того, як виконавець пояснив мені значення свого псевдоніму та ставлення до нього. Справа в тому, що Аркадій – це не єдиний аскет в Україні та світі. Наприклад, є маловідомі діджеї з таким ніком, але Аркадій поставив собі за мету стати тим єдиним аскетом, про якого будуть згадувати одразу. Стати королем серед виконавців трілу та хардфонку. Я проти копроукер шоу-бізу та проти андеграунду спід'їзду. На рибгору залізу і буду королем. Наступний трек аскета народився завдяки його роботі у театрі, де частенько грають цікаві дитячі пісеньки. Шишки, грибочки, донькам і синочкам. Артист дещо вдосконалив звучання та читку пісні. Як на мене, вийшло дуже круто. Шишки, грибочки, донькам і синочкам, синочкам, синочкам. І виробив погріби, гриби, гриби в торби. Бабурки так доби дрихли та треба би. А воно ж зрозуміло, що для дітей воно цікаво, воно класна дитяча пісенька, а для дорослих, тим паче чуваків, таких молодих, там зовсім інший сенс закладається це. І мені це так зайшло, що я просто по приколу кажу, блін, я візьму це, я зроблю з цього тричок. А ми дійшли до треку, який приніс аскету перший мільйон прослуховувань. Кров. Знайди купу ненависті у мене в ДНК. Знайди хоч трішки жалості, це марно, це дарма. У мене в ДНК. Моє горло вкриває кров і кроки залишає кров. Я ще коли робив кров, я розумів, що це буде хіт. Але я не розумів, що настільки. А коли я писав рядки «Знайди купу ненависті у мене в ДНК», мене аж промурашило. Для дуже багатьох людей у моєму оточенні, зокрема, ця пісня стала своєрідним гімном боротьби проти потвор, які прийшли нас вбивати. Тож давайте подякуємо артисту за його творчість лайком та теплим коментарем. А бажаючи підтримати його фінансово, можуть замовити мерч. А саме, ось такі чудові худі зі словами «Знайди купу ненависті у мене в ДНК». Для замовлення напишіть артисту у Дірект. Посилання на його інстаграм я залишу в описі до цього відео. Заключна на момент запису цього відео пісня «Аскета» – це фіт з репером Яжеяо. «Тримай міцніше». У треку ми чуємо повернення старого стилю виконавця. Звісно, люди, які чекали треку типу «Крові», можливо, трохи розчарувалися, але саме у такому напрямку хоче розвиватися цей артист. І ми маємо ставитися до цього з повагою. Довкола мене бац-бацюють на репутацію, та це не має мені сенсу, бо аскет має рацію. Це мій стиль, та це все є моя культура, системи протидійна буря. В такому агресивному репі я бачу, не знаю, якусь енергетику жорстку, яка мені дуже, дуже імпонує. Мені здається, що творчість аскета – це боротьба зі стереотипами, які нав'язували спочатку нашим батькам, а наші батьки нав'язували нам з вами. Типу, не висовуйся, будь як всі, за ініціативу карають. Аскет – яскравий представник нової школи репу. Агресивний, впевнений, харизматичний та з неймовірним бажанням жити наповну та класти на думку інших. Він бореться із всратим совком. І от мене так винеслося цього, як хорошо жити в СССР. Можливо, я зробив цей випуск через те, що прослухавши всі треки Аскета, а потім і поспілкувавшись з ним, я знайшов та почув спільні погляди. І після перемоги я обов'язково завітаю до нього на концерт. Якщо вам сподобалося це відео, то я дуже прошу підписатися на цей канал. А також увімкнути дзвіночок, щоб не пропустити повноцінне інтерв'ю з репером Аскетом вже найближчого понеділка. І як завжди, бережіть себе! Слава Україні!